Наши гости в студии. Олег Ляшко, лидер радикальной партии. Пожалуйста. Карантин взял и скасовал. Велюр цей гнилий блатний працює. Что делать? Я скажу зараз. Ці цифри, які ми кожен день бачимо, зростання кількості захворюваності, вони свідчать про те, на мою думку, що ситуація насправді виходить з-під контролю, але або, можливо, вже вийшла. Тому що я не бачу жодної логіки два місяці тримати країну на карантині, коли там фіксували щодоби по 100 хворих. Сьогодні, коли під 1000 вже добирається щодобова кількість встановлених захворюваних, карантин взяли, скасували. Які ми маємо наслідки після 2 місяців карантину? Мільйони сімей залишились без заощаджень, порожні кишені, позакривали ларьки, позакривали магазинчики, позакривали базари. Я скажу зараз свою думку. Натомість бачили велюр цей гнилий, блатний працює, епіцентри працюють. Гнилий, да, гнилий, тому що дуже нечесно заганяти мільйони людей на карантин і відкривати блатні ресторани. Олег Валерійович, ми вже об этом говорили, я не знаю, скільки неділь. І тому сьогодні, тому що це надзвичайно важливо, ви сьогодні людей не вернете назад на карантин. По-чесному, що треба робити? Якщо зараз нічого не робить, кількість захворюваних, а значить і людей, які тяжко хворітимуть і помиратимуть, буде ще більше. Але влада не зможе. Може, сьогодні людям немає морального жодного права сказати, ідіть назад на карантин, тому що вони показували власним прикладом, що вони не дотримуються тих же вимог, які виставляли для всіх людей. Тому що ділять? Сьогодні, в першу чергу, це дотримуватися самими всіх цих правил, а по-друге, це соціальний захист тих людей, які на карантині втратили всі свої заощадження. У них сьогодні немає можливості нормально жити. На карантин вони не підуть, половина з тих, хто до карантину мав роботу, вони її втратили, доходів немає, за комуналку заплатити вже... немає, їжі немає, нічого немає. Ми бачимо відповіді від влади на ці питання? Ні, на жаль, не бачимо. Пожалуйста. Ми бачимо одне. Влада провалила своєю профнепридатністю, вони абсолютно провалили, 2 місяці часу загаяли. Україна досі не виготовляє своїх тестів, ми не виготовляємо національних... Очень хороші показателі, якщо ми дивимося на всю Європу. Дивіться, якщо ми будемо дивитися на всю Європу, то сьогодні Україна єдина в Європі, яка демонструє катастрофічні темпи зростання після карантину кількості захворюваних. Натомість апаратів національних вентиляцій легень немає, засобів захисту немає, лікарі, яким обіцяли підвищення, вони їх місяцями отримують ці підвищення, і за свої гроші купують засоби захисту. До речі, в цю неділю день медичного працівника, тому я, користуючись нагодою, вітаю всіх медичних працівників, дякую їм, і найкраща їм подяка – це підняти всім зарплати. Щоб люди не працювали за копійчані зарплати, в бюджеті мільярди виділили на боротьбу з коронавірусом, віддайте людям нормальні зарплати. Коли людина вибирає померти від коронавірусу чи від голоду, коли дивляться, що немає чим сім'ю годувати, то вони плювали на той коронавірус, їм треба годувати свою сім'ю. Більше того, коли вони дивляться, для них карантин, для них безробіття, для них бідність, а для когось блатного можна ходити в шикарний ресторан. І не закривають великі торгові центри. Чому маленький магазинчик, де сидить один продавець, взяли, закрили, а в нього останнє робоче місце забрали? А величезні супермаркети, де сотні людей і велика вірогідність заразитися, ніхто не закривав. Тому що видно, взятки позаносили. І все. І піаряться тільки на тому, що з Китаю привозять засоби захисту. Я приглашаю замість того, студію... щоб виготовляти їх тут, в Україні. Я Руслана і давати Стефанчука. Робочі місця. Це слова, які вам заділи. Про Конституційний суд. Три дні назад Конституційний суд скасував відповідальність суддів за завідомо неправосудні рішення. Тобто суддя може приймати будь-яке рішення, і неможливо протягнути його до відповідальності. От вам і робота Конституційного суду. Ви питаєте, який перший має бути референдум? Я думаю, що очевидно. Питання про землю. 80% українців проти продажу землі. Нинішній парламент, де більшість, яку представляє оцей пан, проголосувала всупереч більшості. Оцей пан. Тому що він пан. Тому що вони проголосували за продаж землі. Оцей пан. Пан, який представляє владу, проголосували всупереч позиції більшості українських громадян за продаж землі. Це питання майбутнього української нації і це питання проти продажу щодо об'єднання. Ось такий депутат має бути в парламенті. Я согласен з тілом. Давайте зараз не про мене. Я хочу сказати важливу річ. Просто вважаю, що Олег дуже сильно соскучився по політичним дебатам і по парламенту. Вот такой депутат должен быть в парламенте. Я там слышал, он вроде пошел избираться. Ну, то есть, вот если он попадет в парламент, Борис, вот тогда он не будет выскакивать здесь микрофон. Щодо об'єднання.
Ваша програма почалася з надзвичайно важливого питання, що відчувають люди. І ви показали дуже тривожні цифри, що люди бояться за розвал країни. Цей розвал країни в результаті некомпетентної політики влади. Ми це бачимо по економіці. Ну, не останній рік, а останні багато років. Ми це бачимо, на жаль, за останній рік цей розвал... Мені треба в парламент, присядь, не за Борис, я буду обов'язково в парламенті. Я согласен з Філатовим. Давайте зараз не про мене. Савік, будь ласка, давайте не перетворювати на хор. Ні, ну подождіть. Зараз питання не про мене. Я хочу сказати важливу річ. Люди переживають за те, що йдеться до розвалу країни. І вони абсолютно це правильно відчувають і переживають. Тому що та політика, яка сьогодні відбувається в країні, вона веде її до розвалу. Якщо ви подивитесь соціологію останню КМІС, 51% українців вважають, що країна напередодні розвалу. Ми кожен із політиків повинен зараз дбати не про власні рейтинги, не про власні партії. Треба створювати широкий демократичний об'єднаний фронт для того, щоб зупинити ту політику, яка веде країну до Спасибо, розвалу. Я вас прошу. І я підтримую заклики всіх інших політичних лідерів об'єднуватися, координуватися і на місцевих, і на парламентських, і на президентських виборах, тому що іншої країни в нас немає. І ключове завдання – зберегти країну. Щоб не сиділи, як лідери початку 20-го століття українські, потім по Парижах, по Прагах, і Спасибо, розмовляли, Олег, чому вони не об'єднувалися. Спасибо, ви нас поняли.